Вперед до перемоги. Під таким гаслом у Тернополі відбувся третій етап Кубку України з баскетболу. Змагалися 12 чоловічих команд у форматі 3-3. Команди з різних регіонів. Бачу команди з Луцька, Івано-Франківськ, дві команди, Чебаски, Чернівці. Ну, ось така географія більш західної України. Організували змагання, зважаючи на правила воєнного стану, без вболівальників. Для них ігри транслювали онлайн. Баскетболісти зізнаються, змагань в часі війни поменшало, але не припиняють тренуватися, щоб не втрачати форму. Брала вже участь у Львові, був так само такий турнір, дуже сподобалось. Це другий турнір у моєму житті. Я вважаю, що потрібно проводити змагання, але дуже обережно, тому що кожен час повітряна тривога, і це небезпечно. Спасибо большое, що зробили все-таки кубок. Велике дякую, що все-таки зробили Кубок України хоч 3-3. Спортсменам є де пограти, згадати, так би мовити, базові рухи, набиратися досвіду. У змаганнях взяли участь і досвідчені ветерани баскетболу, і гравці команд Суперліги та Вищої ліги минулого сезону, а також молодіжні збірні Ю-17 та Ю-18, які паралельно готуються до міжнародних змагань. 24 августа у нас у 18 хлопців чемпіонат світу, а у Ю-17 чемпіонат Європи. Тому нам треба тримати себе в формі. Змагання за Кубок України стали першими офіційними з баскетболу на території України від початку війни. Усі етапи мають благодійну мету. Організатори та учасники хочуть зібрати близько 300 тисяч гривень на придбання автомобіля для Збройних сил України. Тобто кожен внесок гравця у розмірі 120 гривень та призовий фонд кожного з турів протягом змагань буде накопичуватися у єдину суму, яку віддадуть на потреби військових. Ми проводимо ці змагання з метою підтримки ЗСУ, а точніше підтримки нашого колеги Сергія Чебушева, президента Федерації міста Харкова, президента клубу «Харківський Сокол», котрий зараз служить в Збройних силах України. І тому виникла така мета підтримати і назвати кубок саме за підтримки ЗСУ «Вперед до перемоги». Після кожного етапу підбиваємо суму і на сайті ФБУ виставляємо після кожного етапу, яка сума зібрана. Спортсмени такій ініціативі тільки раді. Я вважаю, що кожен українець має підтримувати Збройні сили, тому що вони нас боронять. І це правильно. Спортсмени тільки вміють що грати. Вони не всі, там вояки чи хтось інший має спеціальності. Є знайомі, які зараз на фронті. Да. Є знайомі, котрі зараз на фронті. Може, не на передовій, але на фронті. Кажуть, що будуть воювати і відвоювати. Але в будь-якому випадку їм приємно, що за них і спортсмени. А ми завжди за ЗСУ. Велике їм дякую. У фіналі третього етапу перемогу виборола команда «Борис Меджік Джонсон». Фінал Кубка України з баскетболу «Вперед до перемоги» відбудеться на День незалежності України 24 серпня.